Навіть нічого не шипить, нічого. У будинку Світлани Гарбарчук в селищі Малокатеринівка другу добу немає води через порив однієї з ліній водопостачання. Жінка каже, у її родині 4 людини і тепер не можуть ані приготувати поїсти, ні попрати, ні покупатися. Ну що можна робити без води? Нічого. Залишки, запаси води з літа. Учора вони прийшов їхній час. Що вони нам вчора пригодилися, що і то, використали. Це так, економно зварили вермішель, попили чаю. Ну, трохи помили посуд і все. От залишилось 6 літрів нам сьогодні на вечір. Все, далі я не знаю, що ми будемо робити. Жителька сусіднього Кушугума Ірина розповідає, частина їхнього селища також без води. Каже, у неї ж вдома напір води поганий. Протягом дня так, слабкий напор, якщо це пральна машинка, якщо котел підключений до води, то він теж не спрацьовує. Якщо вона тече, ледве тече, то ми набираємо, так? Які порожньої ємкості ми набираємо, бідони в каструлі. Староста Малокатеринського старостинського округу Людмила Волик розповідає, без води у селищі залишилися близько 1200 домівок через пориви лінії водопостачання на центральній вулиці. Визвали працівників обласного водоканалу, вони виїхали вчора робити, але в них арештували техніку, приїхали з виконавцем і з поліцією і арештували техніку. Як вони не прохали, що дайте нам можливість закінчити роботи? Ні, ніхто цього не послухав. Поліція дала ухвалу суду про арешт всього майна і всієї техніки, яку забирали, в зв'язку з величезним боргом – 200 мільйонів гривень. Ми отримали листа від КП «Облводоканал». Ця ситуація виникла в зв'язку з тим, що вони поставляли ці 2 роки на окуповані, тимчасово окуповані території воду, і за це їм ніхто не оплачував, ні люди, ні останні якісь організації. Тому такий довг і виник. Через арешт аварійної машини та екскаватору працівники водоканалу не змогли усунути пориви, розповідає начальниця Степногірського цеху експлуатації з водопостачання та водовідведення комунального підприємства «Водоканал» Олена Савіна. Каже, сьогодні бригада виїхала робити ремонт на власному транспорті. Ми ремонтуємо задвіжку, яка подає у нас воду на Малокатеринівку, вона у нас вчора поламалась. Поэтому мы на личном транспорте приехали. Ну, людям же надо как-то воду дать. Люди же в этой ситуации не виноваты. Голова Кушугумської громади Володимир Сосуновський каже, якщо ситуація не вирішиться протягом 2-3 днів, то вся громада буде без води. Я написав вчора вже на Міністерство розвитку громад, на Ірину Верещук, на міністра, написав на депутатів від Запоріжжя Верховної Ради України, на майже весь склад депутатів обласної ради, на голову обласної ради, на голову воєнної обласної адміністрації, на районну адміністрацію і ждемо якусь відповідь. На сьогодні ніхто відповідь поки не дав. В товаристві з обмеженою відповідальністю «Запоріжжя електропостачання», якому заборгував облводоканал, на дзвінки журналістів Суспільного не відповідають. Тим часом начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко сказав, що до кінця дня воду у Кушугумській громаді мають відновити. Воєнний час – це є диверсія. І мирні люди, у них є заручники. Є вже певні домовленості, ремонти відбуваються і, сподіваюся, до кінця дня вода відновиться у нашій громаді. Єлизавета Баздрєва, Карина Голунова, Геннадій Корчененко, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.